Вони боронять нашу країну у сніг, дощ, за будь-якої погоди та обставин. Денчик, ну що вона, як вона? Витримують щільні обстріли окупантів і дають гідну відсіч. Віталій – навідник кулеметного відділення 128-ї бригади ТРО. У 18 років пішов добровольцем на велику війну. Каже, коли побачив страх і сльози на очах матері та сестри, довго не вагався та твердо вирішив йти захищати свою країну та родину. Якщо ніхто не піде захищати свою родину, то хто піде? Ні, ми можемо по второму кругу піти, опять же ж. Но потім ми закінчимося. А далі? Ну, всі бачили Маріуполь, бомбосховище, там, де було написано «діти» руськими буквами, щоб їм було понятніше. Вони туди влупили. І так буде і тут, і далі. Добровольцем на фронт пішов і Володимир. Ділиться, воювати не збирався, поки син не сказав, що йде на захист країни. Тоді вони пішли удвох, пліч-опліч. Він прикривав спину сина на нулі, аж поки ще й не став його командиром. Каже, нині усі у їхньому відділенні як одна родина. Намагаємося жити однією сім'єю. На одну булочку на двох їдимо. Було також, з одної миски їмо, з одної кружки п'ємо. Пішли вдвох, бо на меті одна ціль. Ми ж хочемо, щоб це все закінчилося і все продовжалося звичайною життям, щоб все було нормально. Та й все. Щоб можна було нормально встати зранку та піти на рибалку. Володимир каже, що нині потреба у кадрах нагальна. Багато хто каже, що я не хочу за цю владу воювати. Ну, вони ж воюють не за цю владу. Після війни будемо і владу міняти, і права свої відновлювати. Все буде. Ну, спочатку треба перемогти ворога. Аби перемогти ворога скоріше, 128-ма бригада територіальної оборони ЗСУ запрошує на службу добровольців. Військовослужбовці кажуть, вони не працюють як ТЦК. Без вашого дозволу не запитують особистих даних, навіть імені, і залишають вибір за вами. Це таке нейтральне місце, де можна прийти, розказати про себе, свої подавання, що ти хочеш від військової служби, отримати свої навички, зрозуміти, що це спілкування з двох сторін. Окрім цього, 128-ма бригада ТРО проводить навчання для тих, хто вступив до лав. І сказати, я, наприклад, вмію ремонтувати машини, або, наприклад, хочу нищити орків, але хочу навчитися. У нас в навчальних центрах наших дуже круті інструктори. Наші інструктори всі мають натівську сертифікацію і мають право викладати. 128-ма бригада ТРО потребує спеціалістів за різними напрямками. Медико-бойовий – це лікарі, фельдшери, санітари. Загально-бойовий – солдати, сержанти, офіцери. Вузько-бойовий напрямок – зв'язківці, оператори та майстри безпілотників. Забезпечення військового напрямку – кухарі, водії, енергетики. Аби потрапити до лав тероборони, необхідно подати заявку. Залишити її можна на сайті бригади, заповнити анкету або подзвонити за контактами, які вказані на екрані. А ще звернутися до одного із ЦНАПів Дніпра. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Антоніна Чуйко, Даниїл Ніколаєнко, Open News, телеканал «Відкритий».